Вона часто стає приводом для зустрічі друзів. Саме з неї починається ранок багатьох українців, а дехто без неї не уявляє свого життя. Кава стала традиційною складовою нашого щоденного раціону. Тим різним людям та за різних обставин кава може бути як корисною, так і навпаки. Як навчитись вживати каву так, щоб не нашкодити здоров'ю, дізнавались наші журналісти. Смачна та ароматна. Більшість жителів нашої планети починає свій ранок саме з чашки запашної кави. Комусь вона допомагає збадьоритися, а хтось просто полюбляє її смак. Я дуже люблю кофе, п'ю одну чашку в день, чистий кофе еспресо, одну чашку в день. Каву полюбляю латте з молоком, але дозволяю собі пити дуже рідко. Стараюся дотримуватись здорового способу життя, а кава, на жаль, не є джерелом такого способу. Люблю каву, а п'ю одну-дві чашки в день. Інколи роблю собі детокси без кави, там місяць без кави. Кава стала традиційною складовою нашого щоденного раціону. Втім, один із найпопулярніших напоїв може бути як корисним, так і навпаки. Бересте кажуть, все залежить від способу її приготування. Найбільша доза кофеїну присутня саме у нефільтрованих напоях, таких як кава по-турецьки, по-грецьки та кава з френч-преса. Також кофеїн є і в еспресо, і саме він є основою для більшості популярних напоїв, зокрема латте і капучино. Втім, експерти з кавоваріння кажуть, різний сорт кави має різний вміст кофеїну. Тож, якщо без чашки бадьорливого напою ви не уявляєте свого дня, але турбуєтеся про власне здоров'я, краще брати каву з меншим вмістом кофеїну. Наприклад, в арабіці його на 30% менше, ніж у робусті. В нас є ось, наприклад, фільтр кави, вона йде як альтернативна якраз таки. Тому що через еспресо-машинку йде під великим натиском, і тому сама кава дуже швидко втрачає свої властивості. Є альтернативний спосіб, це через машинку. Тобто там іде, тут іде фільтр, воно нагріває до 90% воду, проходить через цей фільтр, воно як капає. Зловживати запашним напоєм лікарі не радять. Тривале та надмірне споживання кави може мати негативні наслідки для нашого організму. Безсоння, зайва тривожність, розвиток серцево-судинних захворювань. А кава у поєднанні з молоком порушує засвоєння заліза в організмі. Можливе звикання, але більше люди звикають не до самої кави, можуть звикати, а до того, що з кавою ми вживаємо ще якісь солодощі, додатково можемо цукор додавати в каву. І цим саме ми можемо провокувати розвитки захворювання кожиріння, цукрового діабету. Хоча є дані, що звичайна кава, вона навпаки профілактує цукровий діабет другого типу. Сімейна лікарка стверджує, що вживати потрібно не більше 400 мг кофеїну в день та без додатків. Тим важливо пам'ятати, що кофеїн може міститися і в інших продуктах. Кофеїн може міститися в багатьох інших продуктах, таких як чай, той самий чорний, зелений, так само ті напої, кока-кола, енергетичні напої, чорний шоколад. Для дорослого це 400 мг, а для, наприклад, там вагітні жінки і жінки, які годують грудним молочком, вони також вживають каву, то для них це 200 мг. Тож відмовлятися від кави не варто. Просто запашний напій краще вживати без молока чи підсолоджувачів. Лікарі наголошують, аби уникнути звикання, каву краще вживати без смаколиків. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.